Чи є життя поблизу з державою-агресоркою? Наша знімальна група побувала в місті Шостка, одному з найбільших промислових центрів Сумщини. До початку повномасштабного вторгнення там проживало понад 70 тисяч мешканців. Зараз набагато менше. Як вони живуть під загрозою щоденних обстрілів, у матеріалі Сергія Салія. Місто Шостка на півночі Сумщини. Розбиті вікна та балкони у багатоповерхівках. У 50 метрах глибока вирва, огороджена поліцейською стрічкою. Вранці 13 січня росіяни запустили по Шостці 9 крилатих ракет. Одна з них вартістю близько мільйона доларів влучила у сарай, де мешканці зберігали свої речі. Вибухова хвиля вибила усі вікна та двері у квартирах. Це дуже жахливо і дуже по-звірськи такий снаряд, ракету запустити у житловий будинок. І якби чуть-чуть траєкторія була друга, то нашого під'їзду не було. У мене син на війні у Донбасі, внук на війні і зять на війні. Всі воюють, я тут одна. Ну от, думаю, позвоню сину. І так стала на кухні возле окошка, набрала і розмовляю з ним. І воно потім як бихнуло. Все порозкидало, що було в руках, що було де. 12 тисяч мешканців міста залишились без опалення, розповідає міський голова Шостки Микола Нога. Пошкоджено 10 навчальних закладів, 26 будинків та понад 330 квартир. Було надзвичайно багато пошкоджень, але я хочу висловити вчора щирі слова вдячності нашим військовим, які частину ракет збили. Вони не долетіли до цілі, і це величезна справа Збройних сил України. Наша велика проблема була по забезпеченню теплозабезпечення, тому що були вражені точки виробництва тепла, і вдалося мінус 16, незважаючи на такий мороз, вдалося ліквідувати основні наслідки. Хоча на Сумщині й немає активних бойових дій, але кожного дня росіяни покривають Шосткінський район з мінометів, ствольної артилерії, періодично запускають шахеди та ракети, розповідає голова Шосткінської районної військової адміністрації Оксана Тарасюк. Частина людей, звичайно, що виїхала, але більша частина людей не хочуть покидати свої домівки, залишаються в своїх домах, так, під постійними обстрілами. В селах на кордоні там життя своє, люди живуть з війною. Деякі старі люди, які вже є такі люди, для яких це вже не перша війна, так? Підвозом там тої самої води, чи того самого хліба, чи тих самих ліків, чи супроводом тієї самої швидкої. Ну, так то якби то військові не залишають цивільне населення наодинці там із війною, так. Також військові постійно фіксують спроби прориву кордону диверсійно-розвідувальними групами. У тому році були розстріляні 6 працівників лісового господарства, також був розстріляний машина, яка возила молоко, молоковоз, вбила жінку і водія. Так заходять ДРГ і стріляють по цивільних. Підрозділи, які боронять кордон, укріпляють нові місця, там, де є прогавини, де ДРГ нащупало, що можна пройти. Вони ставлять нові там позиції і більш краще охороняють, обороняють кордон. Зараз основний виклик для військових на прикордонні – це дрони-камікадзе «Шахед». Останні півроку росіяни їх запускають десятками кожного дня. Один з основних маршрутів – саме через Сумщину. Так як сюди летить «Шахед» дуже швидко, мобільним групам важче їх виявляти, так як тільки сирена включається і вони вже летять. І вони все одно ж удосконалюють шахеди. Послідні модифікації вони швидше стали. Останнім часом мобільних груп все більше становиться. І підрозділи, які захищають, ділять на сектора, і в них доволі непогані показники по збитті шахедів і розвідувальних БПЛА. Покращити ефективність ураження допомагають новітні мобільні комплекси з промовистою назвою «Знищувач шахедів».
Він базується на різних модифікаціях кулеметів. Також там є різні тепловізійні системи, але він, якщо загально можна сказати, що він має кулемет, тепловізор, значить, монітор і елемент живлення безперебойного, який дозволяє йому працювати. Ігор Молоток – народний депутат родом з Шостки, регулярно виїжджає на передову. Разом з Генштабом запроваджують нові стандарти оснащення мобільних груп протиповітряної оборони. Це різні кулемети, це і ДШК, і от сьогодні був «Утьос», і «Браунінг», і ПКТ, і КПВТ. Ми їх обладнуємо тепловізійними прицілами, ми їх обладнуємо системами лазерними указками і потужними фонарями. І вже до 5 кілометрів ми бачимо сам літальний об'єкт, сам шахет. Ми слідкуємо по віраз планшету. І далі потім, уже як він доходить до 1500 метрів, ми тоді включаємо освітлення і починається знищення цього об'єкта. Всі розуміють по сьогоднішніх подіях, що ми потребуємо додаткового захисту неба. Ми бачимо, що майже щодня Сумщину атакують шахеди. Вражають цілі, по яких вони влучають. Це житлові будинки, це дитячі садочки, школи. Гинуть мирні мешканці. Ми, спілкуючись з військовими представниками сил ППО, у нас виникла ідея зробити такий мобільний комплекс знищувач шахедів. Та наполягає, що питання безпеки північно-східного краю має бути окремим у стратегії воюючої України. Мені боляче слухати про сіру зону моєї рідної Шосткінщини, тому що це частина не тільки моєї душі, це Україна. Потрібно робити сіру зону на території Росії. Тобто ми повинні зробити все, військовим шляхом, політичним шляхом, для того, щоб сірої зони була у них. От це моє, скажімо так, завдання, над цим працюємо. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу «Д1».